Вітаю! Сьогодні п'ятниця, 5 лютого. Це 709-й день анексії Криму. Утримання під вартою, помста прокурорів, що зрадили Україні. Про це на вчорашньому засіданні Російського Верховного суду заявив заступник голови Меджлісу Ахтем Шейгоз. Він вже більше року перебуває в СІЗО. Його звинувачують в організації масових заворушень під стінами Кримського парламенту 26 лютого позаминулого року. Захист просив відпустити Шейгоза під домашній арешт, бо вже немає підстав утримувати його, адже слідство завершилося. Однак Верховний суд вкотре клопотання відхилив і залишив в силі рішення Київського районного суду про утримання заступника голови під вартою до 8 березня. Ахтем Шейгоз впевнений, він є заручником через свої політичні переконання. Прокуратура меня обвиняет и судит, что держит заложника как крымского татарина. Говоря о том, что я могу покинуть территорию Крыма, имея гражданство Украины, паспорт мой находится в Следственном комитете, и заграничный, и гражданский, и это известно прокуратуре. Да, я гражданин Украины, не считаю это преступлением. Считаю то, что некоторые руководители прокуратуры, работая на государство Украины, изменили присяги, сегодня мне мстят за это, за мои принципиальные убеждения. Но я живу в Крыму, это моя родина, никуда скрываться я не собирался и не собираюсь. Считаю, что за мои политические убеждения меня держат заложником, пытаются за счет моего ареста запугать весь народ. Все проблемы, которые сегодня ощущает власть в Крыму и прокуратура, пытаются на меня списать. Это звучало из уст прокуратуры неоднократно на судебном заседании. Судьи все заложники, ни о каком правосудии быть речи и не идет. Поэтому на благоразумие надеяться, как бы меня никто не лишал этого права. Сім Сіті Транс хотіли незаконно захопити силовим методом. Про це заявило керівництво компанії, даючи оцінку діям так званих працівників правопорядку, що в понеділок прийшли з обшуками в будівлю транспортної компанії. Адміністрація Сім Сіті Транс направила листа до прокурора російської адміністрації Криму Наталі Поклонської, яка заявляла, що візит силовиків був спробою вручення документів. В листі керівництво компанії зазначає, з юридичної точки зору, це була спроба незаконного силового захоплення адміністративної будівлі, що супроводжувалася грубим порушенням закону і конституційних прав громадян. Єдиним поясненням таких дій може бути мета залякати керівництво і працівників одного з найбільших транспортних підприємств Криму. На наш погляд, причиною незаконних дій співробітників органів, чия основна функція стояти на сторожі закону, є тиск на підприємство з метою його закриття, закінчила листа адміністрація Сім Сіті Транс. У Криму виявили ще один епіцентр африканської чуми свиней. Цього разу зараження зафіксували в селі Ароматне Білогорського району. Там виставили ветеринарні застави на в'їзді в село. Через епідемію по всьому Криму оголошено карантин. Відповідний указ підписав глава російської адміністрації Криму Сергій Аксьонов. Також є підозра в зараженні чумою диких кабанів. Раніше карантин поширився лише в радіусі 100 кілометрів від села Новоселівське Рознольницького району. У цій зоні почали знищення тварин. За кілька днів планують приспати і спалити близько 7 тисяч голів свиней. У Криму обмежили продаж свинини, а в супермаркетах Сімферополя дозволили продавати свинину лише російського виробництва. Происходит такая ситуация у нас, что нам запретили торговать свининой полностью. Мы понимаем, карантин, да, мы понимаем, что сейчас это очень тяжело. Но мы же можем брать эту свинину с других регионов, привозить с материка и также торговать, как торгуют, допустим, те же магазинчики, которые за пределами рынка находятся. Теперь у нас люди остались вообще без работы. Нам налоги платить, пенсионные платить, мы все документы оформили, все проплачиваем. А чем же мы будем платить, если мы сидим, мы не работаем? Значит, получается так, что за территорией рынка торговать свининой можно, а у нас нельзя, хотя у нас проверка гораздо серьезнее, чем там. У Партеніті жаліються на стан пляжу. Мешканці селища нагадали депутату міськради Алушти Володимиру Сьомкіну, що місцевий пляж знаходиться в жалюгідному стані. Наголосили, що від пляжу і курортного сезону залежить заробіток мешканців. Звертались не тільки до депутата, а й до голови міськради Галини Огнєвої. Селяни нагадують, що у народних обранців вистачило часу для будівництва кількох кафе в місті. А поліпшити пляж – ні. Пляжи, как они стояли,
с 2014 года, так они до сих пор стоят. Бесхозные, без ремонта, без всего. И я вам хочу сказать, что это пляжи – это стратегический вопрос для наших жителей. Если не будет отдыхающих, мы все помрем здесь. Потому что кроме пляжа здесь нечем завалить отдыхающих. И это страшная история для нашего Партанита. Почему вы занялись вопросом строительства с Калихмановым на берегу кафе, бистро кафе, и Галина Ивановна в том числе участвовала, подписывала, и кафе на Ивазовском. Почему вы, значит, в июне эти могли решить вопросы, а по щебенке не хватило вам времени? У Сімферополі комуністи вимагали відставки кримського і російського урядів. На мітинг, який відбувся на центральній площі кримської столиці, вийшли понад 100 представників Компартії, в основному пенсіонери. Мітингувальники обурені підвищенням цін і безробіттям. У нас в Крыму, да и по всей стране идет геноцид тарифов, геноцид роста цен, роста безработицы. Творится полный беспредел. Когда была Крымская весна в Россию, мы все надеялись, что будет все по-честному, будет все справедливо, что мы возвращаемся в Советский Союз. Оказывается, мы от одних капиталистов прибежали к другим капиталистам. Референдум провели, честно. Люди были на подъеме, пришли все, голосовали. А как выборы провели? А выборы взяла власть и узурпировала. И получилась птица с одним крылом. Я им об этом говорил, что эта птица не полетит. Они не верили. И вот эта птица обломала крыло и превратилась в коррумпированного пингвина, который прыгает и взлететь не может. Я думаю, что не будет никакой справедливости, не будет никаких справедливых тарифов, ничего не будет у нас с вами, пока эта власть находится у власти. Мы против такой власти, мы против антинародной власти. У меня вопрос к крымскому правительству. А они пробовали жить на такие зарплаты? Они бы хотели такой жизни своим детям? Думаю, если этого не произойдет, то правительство Медведева и наше правительство в отставку. Європарламент висловив жаль з приводу закриття в Криму телеканалу АТР. Там закликали Єврокомісію надати фінансову допомогу, необхідну для забезпечення функціонування цього та інших засобів масової інформації на засланні в Україні. Також в Європарламенті вважають закриття кримськотатарських шкіл і класів та обмеження використання мови серйозним порушенням основних прав членів спільноти. Парламентарі засуджують переслідування і тиск на членів Меджлісу та лідерів кримських татар. Крім того, Європарламент засудив регулярні утиски незалежних засобів масової інформації, журналістів та активістів громадянського суспільства в Криму. Також європарламентарі засудили окупацію Криму і репресії кримчан. Резолюцію Європарламенту, адресовану Росії звільнити Крим і припинити репресії, Аксьонов назвав політичним замовленням з-за океану. За його словами, ніякі рішення Європейського парламенту не змінять ситуацію, що склалася в анексованому Криму. За його словами, кримчани нібито звикли до таких заяв. Зазначені факти в резолюції європарламентарів назвав брехнею. Він упевнений, Європа просто хоче насолити Росії. Вчора Європарламент ухвалив резолюцію, в якій засудили анексію Криму і заявили про неприпустимість порушень прав людини з боку окупаційної влади. Так само парламентарі запропонували Росії почати обговорення деокупації півострова і повернення його в склад України. Другий пішов. Справа колишнього севастопольського депутата Володимира Галичія вже готова до суду. У прокуратурі Криму розповіли, матеріал відправлений захисникам підозрюваного. 22 вересня минулого року на території України на кордоні з окупованим Кримом в районі Каланшака був затриманий екс-депутат Володимир Галичій, який підтримував анексію півострова і Севастополя. Він повертався до Криму зі своєю родиною з Черкаської області. Прокуратура звинувачує його в державній зраді. Ця особа обвинувачує в двох злочинах особливої тяжкості. Це, перш за все, державна зрада, а також дії, направлені на зміну територіальної цілісності України. В одній і в другій санкції стаття передбачає позбавлення волі, в одній до 15 років, інша санкція статті передбачає також до 15 років або довічне позбавлення волі. На сьогоднішній день йде процес ознайомлення. І копію обвинувального акта, і реєстр матеріалів кримінального провадження на сьогоднішній момент, на даний час, отримав лише один захисник. Тобто ця особа на сьогоднішній момент має 3 захисника, тобто 3 адвокати.
Як отримати українське свідоцтво про народження або смерть, паспорт, що можна провозити через адміністративний кордон, або як вступити до материкового вишчу. Жителі півострова не бажають розривати зв'язку зі своєю батьківщиною, шукаючи відповіді на десятки подібних питань. Наша телекомпанія спільно з правозахисниками починає цикл репортажів, в яких буде шукати відповіді на ці запитання. Цього разу мова піде про те, як отримати свідоцтво про народження. У Сулеймана 3 місяці тому в Криму народився онук. Батьки хлопчика захотіли оформити українське свідоцтво про народження дитини. Самі вони займатися цим не можуть і доручили дідусеві, який переїхав в Україну ще в 2014 році. Сулейман, отримавши від зятя важкий пакет документів, зрозумів, що не знає, з чого почати. Куча вопросов, море. Мы сами на них не знаем ответа и не знаем, у кого их спрашивать. Вот есть органы местного самоуправления, от сельского совета и кончая городскими там какими-то органами. Куда бы ни обращались, нам говорят, мы понимаем, мы слышим по телевизору о вашей ситуации, но не знаем, как это решить вопрос. Они даже не знают нас, как считать, кто мы есть. То есть мы граждане Украины или уже мы не граждане Украины. Починати підготовку потрібно зі збору документів в Криму, радять у правозахисній організації «Кримсос». Чим їх буде більше, тим краще. Это нужно выехать, привезти с собой весь пакет документов, обратиться к юристу, если человек, например, сам этим не занимается, оформить доверенность нотариальную на представителя, который будет в дальнейшем курировать это дело. Ну и, возможно, вернуться обратно, до ожидания решения. В першу чергу необхідно кримське свідоцтво про народження дитини та його копія, виписка з пологового будинку і інші медичні документи, що підтверджують факт народження, українські паспорти батьків і їх нотаріально заверені копії, ідентифікаційні номери, свідоцтво про шлюб або документ, що підтверджує батьківство, якщо пара не в шлюбі. З цими документами батькам новонародженого необхідно звернутися в будь-який РАКС і готуватися до відмови. Любые акты, документы, выданные на временно оккупированной территории, на данный момент в Крыму оккупационной властью, являются недействительными на территории материковой Украины и не признаются. Поэтому все свидетельства, такие выданные в Крыму, как свидетельство о рождении, свидетельство о заключении брака, о смерти, о расторжении брака и так далее, являются, понятное дело, недействительными. Правозахисники ведуть переговори про те, щоб держслужби, не визнаючи свідоцтво, видане Російською Федерацією, могли б визнавати інформацію з них. Але поки жителям півострова доводиться стикатися з судовими розглядами. З письмовою відмовою з РАКСа батьки або їх офіційні представники повинні звернутися з заявою до апеляційного суду Києва. Тільки він може визначити, який місцевий суд розгляне заяву. Потім треба знову звернутися в РАКС, і там на підставі рішення місцевого суду видадуть необхідний документ. Цей механізм за 2 тижні повинен стати простіше. За рішенням Верховної Ради України, яке вступить в силу після того, як його підпише президент, звертатися до апеляційного суду буде не потрібно. Прийняти рішення зможе будь-який місцевий суд, причому негайно. Так само негайно РАКС буде зобов'язаний видати свідоцтво. Ілля Смірнов, Асан Емінов, Заман, АТР. Проросійські бойовики 81 раз за минулу добу порушили режим припинення вогню на Донбасі. Російські бандформування продовжують обстрілювати позиції українських військових. За даними прес-служби АТО, ситуація залишається напруженою. В сторону блокпостів сил АТО бойовики випустили понад 150 мін, використання яких заборонено Мінськими угодами. Неподалік Донецька ворог застосував гранатомети, великокаліберні кулемети та стрілецьку зброю по наших укріпленнях в Мар'їнці, Авдіївці, Пісках, Опитному та на шахті Бутівка. По Красногорівці бойовики вели вогонь з міномету. На Світлодарській дузі з великокаліберних кулеметів противник обстріляв наші позиції в Луганському. В районі Горлівки обстрілам зі стрілецької зброї та гранатометів піддалися українські укріплення в Троїцькому та Верхньоторецькому. По наших опорних пунктах в Зайцевому та Майорську, окрім гранатометів та стрілецької зброї, ворог знову вів інтенсивний вогонь з мінометів калібру 82 та 120 мм. Також мінометному обстрілу піддалися українські позиції в Талаківці на Маріупольському напрямку. Загалом впродовж минулої доби противник 81 раз відкривав вогонь по позиціях сил АТО. Сьогодні кримсько-татарська радіокомпанія «Мейдан» відзначає свій 11-й день народження.
Радіо почало мовлення 5 лютого 2005 року. З 5 лютого 2007 радіо з'явилося в онлайн-форматі. 31 березня 2015 року радіостанція припинила мовлення, оскільки разом з іншими кримськотатарськими ЗМІ не змогла пройти перереєстрацію за російським законодавством в окупованому Криму. Найближчим часом Радіо Майдан планує відновити ефірне та інтернет-мовлення з Києва. В інтернеті з'явилася пісня Джамали 1944. З цією піснею кримськотатарська співачка візьме участь у національному відборі пісенному конкурсу Євробачення-2016. Пісня у виконанні Джамали прозвучить завтра під час телевізійного ефіру першого етапу відбору. На своїй офіційній сторінці Facebook Джамала розповіла, що написала цю знакову для неї композицію в минулому році. На творчість її надихнула розповідь про бабусі Назилхан, про трагедію, яка сталася з її сім'єю і з усіма кримськими татарами у 1944 році. Співачка також зазначила, що, на її думку, тема пісні буде близька людям різних національностей, оскільки багато народів мали трагічні періоди в своїй історії – репресії, геноциди, депортації. На цьому в мене все. Більше дізнавайтеся з наступного випуску «Заман» з Ельдаром Кварцеїтовим. Залишайтеся з ЕТР. Хороших вихідних!